3965 Гончаренко. Сергій Гончаренко, північ Одещини, Європейська солідарність. Шановні друзі, як ви бачите, в тій ганьбі, яка тут зараз відбувається, не хоче приймати участь ні Разумков, ні Зеленський, який прийшов, залишив штандарт, а сам кудись втік. Де він? Невідомо де. Зверніть увагу на годинник. 0:03. Наступила північ. І насправді, коли ми кажемо, а що роблять? Що роблять такий час? Що роблять вночі? Друзі, ми знаємо, опівночі карета перетворюється на гарбуза, слуга народу перетворюється на слугу олігарха, а карантин перетворюється на пограбунок. Ну і звичайно, що пограбунок має відбутися вночі, в темний час. Тут все очевидно. Зараз всі, які тут сидять люди, знаходяться в рукавицях. В таких рукавичках. Чому? Напевно, щоб не залишити свої відбитки пальців на українській землі. Друзі, те, що зараз відбувається, це чудовий карантин від Зеленського. Відокремити український народ від його землі. Ви сидіть вдома, а ми продамо вашу землю. За це голосувати не можна, навіть коли нас лякають дефолтом. Дякую.